Водойми не розлилися, а обміліли. Подекуди й зовсім пересохли. Це наслідок кліматичних змін. Малосніжна зима цього року призвела до того, що весняного паводку не дочекалися. На греблі річки Ірпінь, що протікає між Житомирською та Київською областями, спортсмени веслового спорту відтреновують вправність проходження водоспадів. Зокрема, і готуються до змагань за кордоном. Але цього сезону тут рівень води відчутно впав. Зараз дуже низький рівень води внизу. І якщо допустити помилку і дозволити човну падати не плашмя, а носом вниз, то човен може пошкодитись, поламатись, і каякер може травмуватися. От на стіні видно, де має бути вода в травні, вона має бути ще на пів метра, метр вище. Антон Федоренко весловим спортом займається понад 20 років. А за цей час чоловік сплавлявся водоймами, які сьогодні вже посохли. Цього сезону картина теж невтішна. Води поменшало скрізь. А це вже Труханів острів у столиці. Вода звідси пішла також. До кінця травня в нас зберігається високий рівень води, який десь от до цієї верби стоїть, буває навіть до наших елінгів підходить цей рівень води. Бувало десь років 5 тому ми навіть от на той помостик запливали. Відрізняється ситуація лише у гірських річках, де сніг цьогоріч таки був. Загалом востаннє настільки маловодний квітень був 100 років тому. За останні роки малі середні річки півночі зменшився від 10 до 20%, на півдні від 20 до 50%. Якщо такі темпи збережуться, то ми можемо прогнозувати, що до 50-го року на півночі річковий стік ще зменшиться до 20%, а на півдні більшість річок, малих і середніх, вони практично пересохнуть. А щоб води вистачило на усіх, принаймні після цьогорічної зими, ще в лютому Державне агентство водних ресурсів взялося заповнювати водосховища. Вдалося наповнити каскад дніпровських водосховищ фактично 95%. Останні 5, вони є важливими. Ми намагаємося наповнити з того, що є. Два великих водокористувача фактично наразі вже обмежені для того, щоб всі інші, промисловість, аграрії, населення не постраждали. Але підхід до споживання води потрібно змінювати вже, каже еколог Євген Дикий. Зокрема, і аграріям, адже кліматичні зміни невідворотні. Набагато більше води нас споживає аграрний сектор, сільське господарство. І отут потрібні серйозні інвестиції, саме частково навіть, до речі, відносно сортів того, що вирощують. Ми досі поливаємо поля каналами, газони цілодобовими шлангами, а нам вже треба переходити на такі технології, як в Ізраїлі. Не треба думати, що наступний рік буде класний, все вернеться, як було. На жаль, ні. І навіть якщо прогнози синоптиків таки справдяться і Україну в травні затягне рясним дощем, продовжувати ігнорувати дефіцит води не варто, кажуть екологи. Адже нині Україна посідає 125-те місце серед 180 країн за кількістю питної води. Євгенія Михайленко, Олексій Тищенко, 5-й канал.